Я зустрівся з одною організацією нашого міста, з представниками, з молодими людьми. І трошки з ними поговорив. Кажу, як ви дивитеся на цю ситуацію, яка склалася в нашій державі і на майбутнє нашої держави? Ви знаєте, я ріс, мене батько, мати вчила ще з маленького, поважати старших, людина людині друг, товариш і брат, підтримувати одне одного. Я запитався їх, молодих людей за 26 років нашої незалежності абсолютно мнення помінялося. На сьогоднішній день вони кажуть, який він мені друг. Я сам собі, молоді люди, яким по 22, по 24 роки, кажуть, мене не інтересують ні пенсіонери, мене не інтересують, що вони їдять, їхні будущі, що вони саме. Мене, каже, інтересують тільки моє. Ти сьогодні є молодий, ти сьогодні є завтра трошки старший, ти потім вже батько, ти потім вже пенсіонер, наприклад, там, ну, людина похилого віку. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. «Народна трибуна» чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.